збиралися на церемонію через те, що підбирали вбрання, аби сьогодні, сьогодні бути однаковими. З чим це пов'язано? Просто я немножко похудела, поэтому все наряды, которые у нас были, они немножко были на меня большие. Мы поехали выбирать одежду. В общем-то, я заслуженно получила награду за диету года. Я так думаю. Ленинград приніс їм неймовірну популярність. Сьогодні. Пара вічна молода.